от пешеходного перехода аж сюда летел ребенок. И бабушка сюда летела. Свідок смертельної ДТП просить не показувати обличчя. Напередодні ввечері на очах пенсіонерки від тяжких травм померла 4-річна дівчинка. Мати і бабуся дитини, яких теж збив легковик на зебрі, вижили. Нині вони в лікарні. Ми були во дворі. Услышали душераздирающий крик, такой, что ну, волосы прям дыбом стали. Но мы вообще пришли с соседкой за дом и увидели такую ситуацию, что лежит ребенок, лежит бабушка вот на бордюре, вот здесь. Ребенок белый был весь. 4-річну крихітку медики везли до лікарні з надією врятувати. Утім, у швидкій Мирослава померла. У її 30-річної матері травми незначні. А ось 49-річну бабусю довелося санавіацію доправляти у Дніпро. Постраждала нині в реанімації, але поки що її оперувати не можна. Спочатку бідолашна потребує стабілізації стану, кажуть медики. Діагноз у нього – зачеплена травма. Тяжелые ушибы головного мозга второй степени, переломы ребер, переломы позвонков, переломы ног. Делаем все возможное, чтобы она выжила. Слідчі вже з'ясували, що за кермом Міцубісі, який на зебрі збив одразу трьох людей, був 26-річний чоловік. Попередньо він був тверезим. Свідки страшного наїзду розповіли, що одразу після скоєного водій переймався не постраждалими, а понівеченим легковиком. Він не зупинився, він мчався на бішеній скорості. І коли вийшов з машини, йому якось безразлично було. Він вийшов, подивився, навіть подзвонив на цей самий страхову і говорить, що у мене машина помінялася. Враховуючи гальмівний шлях, можна припустити, що водій легковика дійсно мчав із значним перевищенням швидкості. Втім, якою саме була позначка на спідометрі, з'ясують правоохоронці. Водія затримано в порядку статті 208. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. На час досудового слідства водій буде під вартою. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.